Тетяна Гладир – тренерка-реабілітолог-кінезіолог. Проводить тренування з кінезіотерапії та лікувальної фізичної культури. Тейпуванням займається близько 2 років. Доброго ранку! Вітаю наші ранкові студії. І ви сьогодні нам також принесли декілька видів саме цих тейпів. Якщо я розумію правильно. Да. Мені просто вже подобається, якого воно кольору цікавенького, різного. Знаєте, що не просто от однотоння, а є ще й різний принт. Але давайте спочатку розбирати, що це таке. Бо для більшості це схоже на пластир. Кінезіотейп – це пластир, який просто двигається. Кінезіодвіження, тейп – це лента. Тобто лента, яка двигається. А чим відрізняється від звичайного пластиря? Тим, що він еластичний, він тягнеться в різні сторони. А он цветной, как вы заметили, разные цвета под разное настроение. А он гипоаллергенный, то есть аллергии не возникает на него. А также он натуральный, 100% хлопок. Ну, те, що він відрізняється своїм якось зовнішнім видом, це він відрізняється за властивостями, так? Нет. Ну, в принципі, якщо люди владіють цветотерапією, то можна, в принципі, лечити з допомогою цвіту. Я просто зараз бачу Артема Албола, який не зовсім це вірить. От звідки взагалі пішла, можливо, цей метод лікування, саме кінезіотерапія і тейпінг? Все прийшло до нас зі спорту. Тобто тейпи зародилися для спортсменов, то есть помогать людям при травмах, при ушибах, гематомах. Вот. И потом начало развиваться все. Наука развивается, техника развивается. И сейчас очень много областей, где можно использовать тейпирование. То есть и косметология, и терапевтические тейпирования, и спортивное, как же также разделяют. И с каждым днем я для себя еще больше и больше открываю всякие методы, не методы, а техники тейпирования и вот то, что они на самом деле могут делать. Отже, коли нам необхідна саме ця процедура тейпування і як вона взагалі працює? Нужна она тогда, когда у вас есть, например, какая-то травма, вы получили травму, ушиб, растяжение, возможно, это гематома. А также используют и в косметологии, это устранение растяжек, целлюлита, устранение морщин на лице, подтяжка кожи, убираем отеки, вот. Ну от я просто читала, от також писала, що це такий, він швидко бачимо ефект, але недовгий. Так це чи ні? От, наприклад, якщо навіть я захочу розгладити якісь зморшки на лобі, так, наприклад, я їх понаклеювала собі тейпи, проходила, можливо, скільки от з ними ходити, якщо ми, наприклад, зморшки або підтягувати? То до 7 часов, тобто ви клеїте аплікацію і 7 часов виносите, і потім, звісно, ефект буде після першої процедури, ви можете його замітити буквально на 3 часа, але якщо зробити курс, і курс з'єднити з фейсбілдингом, тобто зробити у спеціальне упражнення для тої ж іної зони лиця, то тоді результати ви не заставите себе чекати, і ефект буде довгий. Тобто все одно якісь фізичні вправи також мають бути? Обов'язково. Тейп – це движення, і він працює за счет движення. Чим більше чоловік рухається, тим більше працює тейп. Навіть якщо говорити про похудіння, якщо наклеїти тейп і сидіти на дивані, нічого не робити, то, звісно, тейп не буде працювати. Він працює за счет движення. Тобто чим більше чоловік рухається, движення – це не обов'язково йти в зал і одразу качатися. Тобто можна просто ходить, уже задавать паттерн движения, либо сесть, встать, и уже тейп работает. Как это работает, можно заметить по складочкам. То есть, когда мы клеим тейп специальной техникой, при движении возникают складочки, как гармошка такая на теле. Шкира, оно так? Да. Вот, она приподнимает кожу, и за счет этого, как эффект помпы работает тейп, и вот за счет этого, за счет движения. Потому что я почитала на форумах, что вот наклею себе тейп, лежу и чекаю, когда я схудну. Вот же так... Це так не працює, да. Так, як і з обличчям. Поэтому говорят, что тейпы не работают. Если, конечно, не работают, если вы будете сидеть дома, ничего не делать. А если вы будете двигаться, то, конечно, эффект не заставит себя ждать. Даже после первой процедуры уже есть эффект, если это говорить о похудении, либо отечности, то есть это все сразу. Отже, давайте більш детально. От саме які показання до кінезіотейпінгу? Саме які, можливо, травми вони допомагають все ж підтримати? Травми, да, в принципі, всі травми можна
присоединить к тейпированию. То есть показаний очень много к тейпированию. Это может быть, как я говорила, гематомы, растяжения. У спортсменов это может быть, я не знаю, что у них, какие-то подвывихи, разрывы. Даже есть сейчас тейпы, которые заменяют связки. То есть если есть разрыв или надрыв связки, то клеится тейп, и он заменяет связку. Он ее поддерживает, помогает поддерживать движение. В таком выпадку сколько мы можем с ним ходить? До 5-7 дней. Носим тейп, потом делаем день отдыха и потом повторяем курсы. Ну, я так розумію, все одно, якщо ми їх наклеїмо, ми їх не відчуваємо, так? Майже вони нам не дають дискомфорту, або ж дають. Сказати, все залежить від техніки і що це буде, тому що дуже багато різних технік і по-разному вони діють. Якщо це лімфодренажна техніка, то да, ви її можете не чувствувати. Якщо це ліфтинг, то ви її почувствуєте. Если стабилизация сустава, то тоже, в принципе, то же самое. Можно почувствовать. Можно відчути. Чи є якісь протипоказання до того, що да, конечно, есть абсолютные и относительные. Абсолютная – это онкология, злокачественные опухоли, это в первую очередь. Острые стадии сахарного диабета. Также открытые раны. То есть на открытые раны клеить нельзя, потому что тейп, он не стерильный. Можно вокруг ран, и, кстати, он очень быстро способствует заживлению ран. То есть после операции, если врач уже разрешает, то можно сразу клеить тейп на шрам, рядом с шрамом. И, це завдяки то есть, чому він допомагає? Через тейп ускоряет микроциркуляцию, ускоряет кровообращение и лимфоток. То есть вот все, что скапливается, жидкость, кровь, оно его постоянно дренирует, как массажист. То есть тейпы можно сравнить с массажем. То есть массаж, который делает вам 24 часа в сутки и на протяжении 5 там, дней, например, 5-7, и можно и 14 дней носить, но просто как бы дальше толку уже нет носить, потому что тейпы снимаются с кожи и клеются на кожу, то есть верхний слой эпидермиса снимается, кожа имеет свойство обновляться, то есть долго они носиться не будут. То есть 5-7 дней максимум. Так, також дивилась на форумах, люди питають, яких видів буває тейпування, тому що пишуть жорстке та еластичне, от як ви це прокоментуєте? Види тейпування, я вам вже розказала, косметологічне, то есть естетическое тейпування для красоти, все, що направлено на красоту. Воно більш м'яке, так, я так розумію? Ну, мягкое больше для лица. То есть, а вот у меня есть специальные тейпы для лица, они отличаются от обычных тейпов, потому что они не такие жесткие, они для нежной кожи предназначены. Это я покажу нашим глядачам також. Я не знаю, что вы там розумієте по камере, але це для обличчя тейп. Так, а жорстке – це більше вже для інших гігієнтів? Жорстке – для спортивного, спортивне тейпування. Тобто там потрібно стабілізувати либо зв'язку, либо сустав, либо мишці, тому там немножко пожорстче йде. Так, ну я думаю, трохи зрозуміли, що це взагалі. Наскільки зараз от стало модним також у нас у Миколаєві користуватися цим? Як люди реагують взагалі на ось такий метод? Реагируют по-разному, спрашивают, что это за наклейки, что это такое. Ну, как бы, пока мы развиваемся. Людям это еще не всем известно, и многие только узнают об этом. Вот. Ну, для меня сейчас, как для мастера, самые популярные процедуры – это плоский живот и бедра, если хотят похудеть. То все ж так есть. Да, то есть это самые популярные процедуры. Вот. Ну и косметологию в основном все спрашивают за морщины. А взагалі їх можна вдома самим клеїти, або ж все ж краще звернутися до спеціаліста? Ну, если говорить о лице, то можно, но нужно знать, как правильно клеить, потому что тейпом можно и навредить, если неправильно наклеить. Так, а ну давайте трошки детальніше про це. Тейп – это мощный инструмент на самом деле, это как молоток можно сравнить. Кто-то умеет им пользоваться, кто-то не умеет. И если неправильно натянуть его, то есть там очень важно натяжение знать, какое нужно. Куда клеить? Если это мышцы, то на места крепления мышц. Если это дренажные теньки, то на кожу ближе к лимфотокам, лимфоузлам. Вот, поэтому нужно знать, куда применять и с какой целью, потому что все-таки можно
Тому краще вдома самим не експериментувати. Да, все ще, хоча б на перший раз звернутися до спеціаліста, щоб він розказав, що та як правильно. Але мені подобаються ось ці кольорові, знаєте, такі цікаві. Я думаю, знаєте, ходити весь обклеєний. Я вже просто читала і думаю, так, треба собі животик підклеїти, обличчя десь підтягнути, там ручка, там у мене десь ранка є болить. І думаю, вся буду кольорово ходити. Але я думаю, це треба почергово так все робити, якщо хочемо. Ну, максимум дві процедури я делаю за раз. То есть больше нету смысла, потому что мы даем мозгу задание, направляем на одну зону, а если мы даем много, то мы просто не будет эффекта. Мозг не будет знать, куда же мне больше направить, туда, туда. То есть мы как бы тейпом показываем мозгу нашему, куда нужно смотреть, куда нужно действовать. То есть он задает, как бы, ему, эй, обрати внимание на эту зону. Все повязано, есть, так? Да. Звісно, все зв'язане. Дякую вам. Тетяна Гладир, тренер-реабілітолог, була сьогодні у нас в гостях, розказала от саме про такий метод, модний вже сучасний лікування, саме тейпування. Тепер ви знаєте більше.